Вітаю в ефірі Акценти тижня цього тижня. Президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до порядку електронного декларування, який викликав доволі великий резонанс, проти якого боролися представники недержавних організацій, тому що народні депутати не лише позбавили необхідності заповнювати електронні декларації військовослужбовців. до Звання капітана, але і зобов'язали ті е, недержавні організації, які займаються боротьбою з корупцією, всіх їх співробітників, заповнювати електронні декларації. Порошенко наголосив, що ці зміни до закону потрібні, скажімо, насамперед, для військовослужбовців і підкреслив, що ініціює створення робочої групи, яка б могла. Порядкувати норми цього закону, який викликав достатньо серйозне занепокоєння і серед наших західних партнерів. Тим часом Національна агенція з протидії корупції, яка є, в тому числі, розпорядником реєстру електронних декларацій, виходить, не зуміла забезпечити ефективну його роботу, оскільки е прагнення. Людей, яким потрібно заповнювати ці декларації, воно не могло бути реалізовано протягом кількох діб, бо сайт, де можна було заповнювати електронні декларації, постійно підписав. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман публічно запропонував голові Національної агенції з протидії корупції Наталі Корчак подати у відставку, але та відмовилась, і це свідчить про відсутність. Політичної відповідальності в Україні і, взагалі, культури політичної відповідальності за свої дії, оскільки вже вдруге Національна агенція з протидії корупції стає в центрі уваги громадськості, оскільки друга спроба заповнення електронних декларацій виявляється невдале, також звертає на себе увагу справа генерала Назарова, який у 2014 році. Віддавав наказ про перекидання десантників 25-ї бригади на Луганський аеродром. Як ми знаємо, тоді внаслідок знищення військово-транспортного літака ІЛ-76 загинуло 49 десантників здебільшого з Дніпра та Дніпропетровської області. Суд у Дніпропетровській області засудив Назарова до семи років позбавлення волі за службове недбальство. Проте і президент, і міністр оборони Степан Полторак висловили за створення, якщо не спеціалізованих судів, то судів, яких би були підготовлені до здійснення правосуддя по відношенню до військовослужбовців судді. І схоже, що це питання буде на порядку денному протягом найближчого часу. Тристороння контактна група в мінську домовилась про припинення вогню з 1 квітня поточного року в переддень Великодніх свят. Проте, хоча Петро Порошенко віддав відповідні розпорядження Міністерству оборони та Генеральному штабу, особливого оптимізму з цього питання немає, оскільки це вже не перша спроба добитися припинення вогню, і як ми знаємо, всі попередні спроби зазнавали краху. оскільки сепаратисти зацікавлені насамперед в ескалації. Ситуації на Донбасі, то нескладно складно здогадатися, що і цього разу перемир'я в кращому випадку буде нетривким. Дякую за увагу. До нових акцентів!